доброго дня, наші підписники, наші глядачі. Вітаємо всіх на нашому залізничному каналі, на БАТ-ТВ, каналі вільних профспілок. Сьогодні в нашій студії Сергій Іванович Москалець. Доброго дня, Сергій Іванович. А доброго здоров'я всім. Про що будемо сьогодні нашим говорити? Бійцям і тим, що нас дивляться, і не бійцям теж. Про що говорити будемо? Ну, я ж вам скажу, залізниця експлуатується на убій зараз. Тут розмови нема. Чому це так? Тому що члени правління во главі, на чолі з Кравцовим, знаєте, такого бойця, який собирається якось іти в відставку, ніяк він не піде, він такий... Ніяк не проведуть. Да, фіктивно вказують, що залізниця працює з прибутком і виписують собі премії колосальні по півмільйона, що хочуть їх отримати. А ці премії йдуть із тих грошей, які потрібні були вкладатися на експлуатаційні розходи, на запчастини, на комплектуючі локомотивів і вагонів і тому подібне, на ремонт колії. Це все вони собі в премії виписують, тому що вони ніяк не наїдяться. І наша доблесна і Верховна Рада, і прем'єр-міністр наш, і президент України все це прекрасно знають, але ніяких не приймають заходів до того, щоб убрати цих всіх героїв із Укрзалізниці. І не тільки, а посадити їх треба за те, що вони розкрали. Те саме твориться і на залізницях, на самих, не тільки на Укрзалізниці, а на регіональних філіях те саме витворяють керівники цих філій. Вони якоби заробітчани, все, що треба, підбирають бистренько і в карман, і в карман, і в карман. Ну, не на користь Укрзалізниці. Ну, і що буде далі? Ви знаєте, я живу в Україні. Я не збираюсь за границю. Мій батько і дід лежать всім в землі. Ну, мені робиться страшно. Мені робиться страшно від того, що Україну хотять роздерибанити. Хотять її розвалити, людей витравити, землю продати і зробити як сирівну базу людей третього сорту, то й з рабами. І так я бачу наші люди, як раби, ніяк не можуть з коліну стати. А це все робиться. Це все робиться і всі мовчать. І прекрасно на це дивляться, що воно це робиться. Що буде завтра, я навіть не можу описати вам, що воно буде. Тому що це з вашої мовчазної згоди. Якщо щось десь трапляється, наприклад, і в нас у депо, і десь у стороні, ну, в нас говорять, а що робить Москалець по цьому поводу, як голова профспілки? Вибачте, профспілка – це не Москалець, профспілка – це ви всі. Це єдиний кулак, який должен зібратися до кучі і вдарить. Я стараюсь якось щось бити, ну, ви розумієте, що без вашої підтримки я вдарити нікого не можу дуже сильно. Вони хіхікають, сміються, та хай він погавкає, ну ми робимо своє. Якщо раніше щось боялися, комуністи як були, то зараз вони абсолютно... Ми вже дожилися до того, що в нас вже машиністи і помічники прийшли і сказали начальнику, що давайте ми в свій чи вільний від роботи час, чи звільніть нас посередньому, та ми приведемо порядок локомотиви. Вже другий місяць у нас група, два помічники і два машиністи відновлюють кабіни електровозів, ремонтують. Самі це роблять. Тому що коштів ніхто сюди ніяких не вкладає. А наша влада думає, де б що-то вкрасти, де б який откат отримати. Знову йдуть розмови за Хундаї. Йдуть розмови за американські тепловози. А чому не брати на наших заводах? Ви вже шановні чиновники, чим ви пенсію виплачувати? Ви ж усі кричите, вам зарплата мала собі піднімаєте, міністри і депутати хочуть побільше. А ви не забуваєте, що ви з бюджету її получаєте, що із копійок ті, що зарплати відраховуються простих людей, накопляється цей. Якщо там немає оскільки, а ви хочете оскільки отримати, де їх узяти ці гроші? Ви про це подумали? Якщо ви закупаєте продукцію за кордоном, а наші заводи валите. Наш Крюківський вагонний завод випустив дизель-поїзд, який возе пасажирів зараз із... Один купила в залізниці, який возе пасажирів із Київського вокзалу до Борисполя. І в нього там поломка сталася, якийсь проводок відпав, спрацювала защита, да, він зупинився і не поїхав. Уже розкрили роти, вонь розвезли на всю Україну, що воно не годиться.
А я впомните, як хундаїв нагребли. Нагребли та їх тягали тепловозами, що вони не їхали, доводили їх та переробляли на Крюковському заводі ці хундаї, щоб вони поїхали. Ви це не пам'ятаєте? Чому-то я не чув ні разу, щоб крюковські тарпани де-небудь що-то в їх поламалося серйозне. Вони їздять уже 5 чи скільки більше років, ці тарпани, і працюють вони краще хундаїв. Ну ви це не хочете бачити, тому що ви хочете наше виробництво грохать, хочете набрати закордонної дрібідені в Україну, щоб купляли тут, угробить наше сільське господарство, щоб закупляти непотрібну продукцію за кордоном і завозить травить нас далі. Ви закриваєте медицину. У нас ще такі випадки, зараз навіть Крюковський тубдиспансер хочуть закрити, щоб уже лічити дистанційно. Прийшов, пігулки виписав туберкульозними, і хай їздить в громадському транспорті, заражає других. Це все геноцид спланований. Те, що було в Германії в 30-ті роки, зараз те твориться в Україні. І не дай Бог, що то трапиться. Тепер гроші. Де брати гроші? Скільки залізниця платить за землю, я вже говорив. Це раз. Це єдина держава на всьому світі платить за землю. Що не бачиш, що ці гроші можуть в кабінеті міністрів, що ці гроші можуть пустити на оновлення рухомого складу. Він же не оновлюється. Він валиться, ми горим кожного дня. Ви ж чули, за неділю два дизель-поїзди згоріли на Україні. І що далі? В вагонах страшно їхати, вони розламуються пополам під час... Хорошо, що під час зупинки розламується в електричний вагон, розламився якраз під час зупинки на станції. Коли якраз, слава Богу, на кінцевій станції пасажири пішли до дверей, до тамбурів усі, а вагон, як зупинився пополам, розломився, якраз, слава Богу, що там людей не було в тому місці. Про що ви думаєте? Я вас більшим падлюками не назву. І вороги народу. А не слуги народу. Вас народ обирав. І не ви должны бути пастухами, а народ вас пасти. Ви поставили як менеджерів, щоб ви працювали на цей український народ, а ви працюєте на власну кишеню. Ні одного жуліка не посадили за те, що оборонпром ограбили. Ні одного жуліка не тільки не посадили, не зняли. Зуб залізниці сидять, керують, крадуть, ворують. Кармани набивають собі і підкріплюють. Воровство дизельного палива 50% на Укрзалізниці. Іде наліво, я вам скажу. І ви це все прекрасно знаєте. І продовжується. І продовжується. І продовжуєте, і ви це все прекрасно знаєте. І ви це організовуєте. Не прості люди. Ви простих людей як заручників взяли. Хоч робити, тягни. Не хоч, уволим. Полоце вже встановлювали ми по Полтаві. Кстати, по Полтаві я хочу сказати, машиністи електровоза ж скажуться, що їх наша вільна профспілка не захищає їхні інтереси. Я вам скажу, вільна профспілка, там усі должны бути, і електровози, і тепловози. Ну вибачте, ну там пішли машиністи тепловоза в вільну профспілку, захищають свої права. А ви, машиністи електровоза, чого не йдете до їх профспілку? Ви ж не йдете. Ідіть. Вас виберуть, значить, членом виборного органу, і будете захищати машиністів електровоза в місті з нами. А не кричать. Ну чого вони вас должны захищати, якщо ви не являєтесь членами їхнього профсоюзу? Профспілка захищає своїх членів. Я вже вам говорив, була в нас проблема з бухгалтерами, я до сих пор за їх воюю, але ні одного у мене у профспілки не було, тому я не мав морального права їх захищати, я мог тільки погавкати як собака і все. Більш мене ніхто слухати не буде. І законних підстав на це не було. Тепер ще одне скажу. Зараз підготували закон, зміни в закон про пенсійне забезпечення. Ви пам'ятаєте, стояли ми там за вислугу років і тому подібне. Ну, слава Богу. Ще 4 червня 2019 року Конституційний суд, ну вони подали, зараз я скажу, народні, група народних депутатів, 13 подали, було подання в Конституційний суд України про порушення при прийнятті змін до закону про пенсійне забезпечення. Тобто, я вам говорив вже не раз, була порушена стаття 22 Конституції України при прийнятті нових законів. Значить, гарантії не можуть право звужуватися ті, що були попередніми законами написані. Конституційний суд 4 червня 2019 року прийняв рішення. Ми його виставляли, воно так. Так, ми його виставляли.
Значить, зараз підготовлений законопроект 2617 про пенсійне забезпечення. Буде він прийматися в Верховній Раді і будуть скасовані ті всі норми, які вони прийняли по обмеженню тих людей, які мали право виходу на пенсію на пільгових умовах і по вислові років, вони будуть відновлені. І якраз я подивився всі ті статті, переписані в цих змінах, буква до букви, те, що було до змін в законі записано. Машиністи, там і льотний состав, усім повертають усю вислугу років. І що я говорю, як сказати по-російськи, печально в нашій Україні, що вони зміни роблять і ждуть, що як будуть зміни в законі, тоді ми будемо приміняти, значить, цей закон. Хоча в Конституційному суді вирішив, у пункті 2 чітко написано, вказані неконституційними, ну ці норми, вказані неконституційними, втрачають чинність з дня ухвалення Конституційним судом цього рішення. Тож 4 червня 2019 року пенсійні фонди повинні бути працювати по рішенню Конституційного суду і не ждати, коли ті твердолобі Верховної Ради безтолкові, які не знають, як користуватися Конституцією і законом, а що підряд методом дебільного принтера приймають закони, вони повинні відповідно до цього конституційного рішення вже працювати, тому що воно скасовує норми закону рішення Конституційного суду. Но у нас, як обично, ждуть, що що-то. Зараз я розмовляв із юристами Конфедерації вільних профспілок, із Михайлом Волинцем. Ми зараз збираємося зробити подання відповідно до 22 статті Конституції. Попрошу Волинця, він збере підписи в депутатів. Я думаю, Батьківщина, опозиційний блок за це підпишеться, ще хто-небудь підпишеться, подадуть до Конституційного суду, щоб повернули жінкам в 55 років виходу на пенсію, тому що ця норма теж була порушена відповідно до статті 22 Конституції України. Отаке наше життя. Ну, а зараз проходить віче профспілок у Києві. Наконець-то проснулися кишенькові профспілки, яким, ну, їх там великий куш хочуть одірвати змінами, внесеними в кодекс і тому подібне. І ми там страдаємо, звичайно, там хоч, ну, безгласія ви хоч шукають бреш, дирку в законі, щоб улізти, тому що деяким депутатам, а я дивився там, які депутати в ЗЕП попали, там ставленики різних олігархів, хочуть позбавити профспілки взагалі, защити вже кодексом старим цим, що є, уже не новий приймають, а старим, і зміни в закони про профспілки хочуть нести, щоб люди були незахищені. Тому що кругом бардак і п'янка на підприємствах, все ворується, нема ні охорони праці, нема ні прав защити, ніде нічого. А де профспілки якось защиту мають, вони хочуть і це заблокувати, і робити повними стати пастухами, повністю, щоб люди в їх як бидло були, хоча вони вже до цього довели людей, люди поки мовчать, я вважаю, що вони є стадо. І за це треба боротися. Ну, я думаю, якщо всі профспілки таки зібралися... А в тому числі і люди, да, звичайні працівники. Да. І нанесли сокрушительний удар по всій оцій гоп-компанії, яка зібралася у нашій владі, то про профспілок, проти профспілок ніякого молота другого немає. Профспілки можуть багато що зробити, якщо вони дійсні профспілки. І депутати будуть під каблуком, значить вони слуги народу, і будуть працювати на зарплату таку саму, як працює слюсар за 4 тисячі. А вони хочуть 200, 300, півмільйона. Откуда ти, падло, її возьмеш? Як бюджет ти поміг, щоб його розвалили? Откуда ти возьмеш ту зарплату? Ви включайте хоч, воно ж не дає. Фонд Сороса дасть вам, чи Міжнародний валютний фонд, чи хто вам гроші дасть, щоб вам зарплату отримати. З бюджету ви отримаєте, сукини діти. Так що думайте і гадайте.